Доброго дня! В новому 2023 році компанія Tegutec порадувала нас виходом нової лінійки інструментів під назвою WinSFit. Якщо в деяких випадках оновлення торкнулося розширення номенклатури та зміни назви лінійки, то деякі рішення мають абсолютно нову, унікальну концепцію. Сьогодні розглянемо два з них – чотирьохкромкову пластину для формування спеціального профілю та універсальну геометрію для канавкової стандартної пластини. Стандартна номенклатура включає лінійку інструментів для формування спеціальних профілей. У попередніх відео ми розглядали пластини серії «Квадраж», кромки яких можуть бути будь-якої геометрії. А тепер уявіть, ті самі зрізбові канавки будуть формуватись за одне врізання або канавка з одночасним формуванням фасок, що дозволяють уникнути гострих кромок тощо. Але є обмеження у вигляді 8 мм максимальної ширини пластини. Звісно, для багатьох задач цього буде достатньо. Але що робити, якщо необхідно більше? Пропозиція лінійки T-Clamp – це односторонні пластини шириною від 10 до навіть 25 мм. Так само можна отримати продукт у вигляді заготовки або вже готовий профіль з покриттям. У чому різниця? Ну, на перший погляд, у вартості. Але нанесене покриття значно підвищує стійкість кромки та забезпечує можливість працювати на більш високих швидкостях різання. Отже, маємо рішення ефективне для серійного виробництва або у випадку обробки одного і того самого профіля на багатьох деталях. В обох випадках пластина кріпиться гвинтом, при цьому важливо враховувати зусилля різання, що буде викликати дана пластина. Пластину можна встановлювати як на державку для зовнішньої обробки, так і для внутрішньої. Наш досвід з вже реалізованих проєктів дає змогу впевнено говорити, що ми отримаємо достойний результат. Наступне оновлення інструменту в рамках лінійки WinSFit – це розширення номенклатури «Квадраж» пластинами та державками великого розміру. Ідея створення такої концепції полягає у збільшенні продуктивності обробки за рахунок формування складного профілю за одне врізання. У порівнянні зі звичайною пластиною серії «Квадраж» ми вже можемо розраховувати на більший розмір, а саме пластини 10, 15 та 20 мм. Пластина має 4 кромки та велику ширину, що вже дає перевагу перед попереднім варіантом. Для фіксації пластини посадкове місце має 4 опорні точки. Крім того, конструкція державки включає технологічні отвори для подачі зор у зону різання та захищає від перегрівання. Простота установки та надійне кріплення пластини дають можливість прогнозувати гарний результат при обробці канавок. Як і у всіх попередніх варіантах, пластини можуть бути як у вигляді заготовки, так і у якості готового продукту. Головне – це отримання постійної геометрії при кожному обертанні і, як результат, зменшення часу на переналадку. А ось для шанувальників корейських канавкових пластин TDC та TDXU є приємна новина. Поєднавши обидва строшкалами, ми отримали один, який буде відповідати як за високопродуктивну відрізку, так і за обробку канавок. Геометрія пластини TDCT включає передню грань, яка має аналогічну геометрію TDC, та бокові грані, що схожі з TDXU. Дане рішення значно скорочує процес наладки та склад інструменту. Номенклатура пластин складається з 5 габаритів від 2 до 6 мм. Задній кут та кут затиловки подібні до TDXU, що робить пластину найбільш універсальною у номенклатурі канавкового інструменту. Стосовно режимів, в залежності від умов обробки, новинка може працювати як на делікатних режимах, так і з більшою продуктивністю. А оскільки вона має таке ж саме посадкове місце, що і попередні пластини, чому б в новому році не оновити пластини на більш сучасні та продуктивні? Дякую за довіру, з повагою та до нових зустрічей!